Пачуй, Пане, голос мой, калі я клічу Цябе. Ты моя дапамога. Не пакінь мяне, Божа мой, збаўца. У імя Отца і Сина і Духа Святого. Пан з вами. Вітаю вас на святої мши, на хвалу Божую, Божого благословлення над нами, нашими сім'ями, нашим народом. І особливо просим ласки Божої для наших дітей, внуків, школьників, студентів, які тепер, справді, гаряча пора, екзамени. Боже, благослови, нехай вони завжди так само відчувають і Твою опіку. За їх моляться батьки, родичі, брати, сестри. Нехай ласка Божа сприяє. І, звісно, всім батькам, щоб так само пам'ятали про цей духовний вуз, інститут, академію, університет, костел, церкву, щоб так само ми і тут мали залік, то есть, щоб ми на хвалу Божию тривали нашими сім'ями, і опека Божия, щоб нам допомагала. Тому ось такими думками просим ласки Божої для всієї нашої країни. Перепросим Бога за наші гріхи, наших суайчинників, дітей і молодь, щоб ми годно склали на святейшую ахвяру. Сповідаюся Богу всемогутному і вам, брат, грошив я. А всюди Пан. Амінь. Пан. Нехай змилується над нами Бог Всемогутний і, відпустивши нам гріхи, доведе нас до життя вічного. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Всемогутний Боже, наша моць і надія, ми, слабые люди, без Тебе нічого не можем. Вислухай наші молитви, допоможи нам Твоєю ласкою, щоб наша воля і наші вчинки були згодними з Твоїми заповідями. Раз Пана нашого Єсуса Христа, Твоего Сина, який з Тобою живе і владарить, єдності Духа Святого, Бог, разуще веки вечные. Читання першої книги Володарстваў. У тыя дні Аталія, маці караля Ахозія, калі ўбачыла, што яе сын памёр, паўстала і знішчыла ўсё каралеўскае патомства. Але Асаба, дачка караля Ярама, сястра Ахозія, взяла Яаса, сына Ахозія, і выкрала яго сярод сыноў каралеўскіх, співалі, і карміліцу ягоную. Каб не забілі, хавала яго ад Аталіі ў спальны пакой, і хавалі яго з карміліцай у доме пана 6 гадоў. Тым часам Аталія валадарыла ў краіне.
7-й год Йоат паслаў узяць сотнікаў карыйскіх бегуноў, прывёў іх да сябе ў дом пана, заключыў з імі дамову і прыняў ад іх клятву ў доме пана і паказаў ім каралеўскага сына. І зрабілі сотнікі ўсё, што загадаў святар Йоат, і ўзялі кожны сваіх людзей, якія прыходзяць у суботу, тымі, якія адыходзяць у суботу, і прыйшлі да святара Йоада. Ён раздаў сотнікам дзіды і шчыты караля Давіда, якія былі ў доме пана. Сталі бегуны вакол караля, кожны са зброяй у руцэ сваёй, ад правага боку святыні да левага боку святыні, насупраць ахвярніка і святыні. І вывеў ён каралеўскага сына, і ўсклаў на яго дыадэму, і даў сведчанне, і каранавалі яго, і намасцілі, і пляскаючы ў ладоні ўсклікалі: «Няхай жыве кароль». Калі Аталія пачула голас народа, пайшла да народа ў дом пана. Бачыла, што кароль стаіць паводле звычаю на ўзвышэнні, і старэйшыны, і трубы каля яго, і ўвесь народ зямлі радуецца, і трубіць у трубы. І разарвала Аталія сваё адзенне і закрычала: «Змова, змова!» Святар Йоат загадаў сотнікам, якія былі на чале войска, кажучы: «Выведзіце яе за агароджу святыні, а хто пойдзе за ёю, забівайце». Бо святар казаў: «Няхай не будзе забіта ў святыні пана». І схапілі яе. Праз уваход для коней прайшла яна да каралеўскага дома, і там была забіта. А Йода заключыў запавет паміж панам і каралём і народам, каб ён быў народам пана, таксама паміж каралём і народам. Пайшоў увесь народ зямлі ў дом Бааля, і разбурылі яго, і ахвярнікі яго, і выявы ягоныя моцна знішчылі, а Матана, святара Бааля, забілі перад ахвярнікам. І устанавіў святар нагляд над домом пана, і ўвесь народ зямлі весяліўся, і горад супакоіўся. Аталію забілі мячом у доме. Гэта слово Божие. Пан выбраў Сіён, як жыллё сабе. Пан выбраў Сіён, як жыллё сабе. Прысягаў пан Давіду вернасці, не адступіць ад яе. Народжанае цябе потомство пасажу на троне. Пан выбраў Сіён, як жыллё сабе. Калі сыны твае будуць захоўваць мой запавет і мае сведчанні, якім навучу іх, то іхнія сыны будуць вечна сядзець на троне тваім. Пан выбраў Сіён, як жыллё сабе. Пан выбраў Сіён, упадабаў сабе як жыллё. Гэта месца майго адпачынку навекі. Тут пасялюся, бо упадабаў яго. Пан выбраў Сіён, як жыллё сабе. Там вырашчу моц Давіда, падрыхтую светач памазаніку майму. Ворагаў ягоных апрануў сорам, а на ім зазяе дыадэма яго. Пан выбраў Сіён. Аллилуйя. Аллилуйя. Счастливые убогие духом, бо их есть владарство небесное. Пан з вами. Читание Святого Евангелия поводле Матвея. У той час Єсус сказав своїм учням: «Не збирайте собі скарбів на землі, де моль і ржа знищають, і де злодії взломують і крадуть. Збирайте собі скарби на небі, де ні моль, ні ржа
не знищають, і де злодії не взломлюють і не крадуть. Бо де скарб твой, там буде і серце твоє. Светочем тела есть вока. Коли ж вока твое будет чистое, все тело твое будет светлое. Коли ж вока твое будет дренное, то все тело твое будет темное. Коли світло, якое в тебе является темрой, то якая ж то темра? Это слово Пана. Нехай слово Євангелія знімуть страхи. Хвала Єсусу Христу. Чуємо сьогодні захвату Єсуса, щоб ми тривали небом. Бо заправди, як і в житті щоденним, ми завжди пам'ятаємо про свій дом, помешкання, про свої речі, про свої обов'язки. І ми зупинно пам'ятаємо, вертаємося думками, приходимо, живемо, дійничаємо. Так і Ісус дає нам приклад, де твій скарб, там твоє серце. І тут так само це абсолютна правда, обґрунтована, бо якраз, як бачимо, ми завжди до чогось імкнемося. Ідеали. І ці ідеали, да, здається, життєвого, дійності і так далі, дороги, це добре. Але не тільки є ідеали земного життя, але є ідеали далі, про які каже Збавитель. Ісус навчає апостолів, людей до сьогоднішнього дня і до скінчення світу, то не тільки тут це життя у вас, це початок життя. Продовжуйте його, дякуючи вірі в мене. Прийміть хрест, прийміть моє слово, а слово – це мій дух, моє життя, яке натхняє, і ви будете жити там, де я. Тобто Ісус дає нам покарм духовний, який триває вічно. Народжається дитя, його кормить мать, далі різні, як сказати, такі вже продукти, харчування і так далі. Ми ростемо, ми в цьому житті, дякуючи їжі. Не кажу вже повітру і так далі. Є харчування. Але воно тільки, уви, там могилок. А Ісус дає нам духовне харчування. Тобто приходить і каже, люди, довірте мені, прийміть моє слово, прийміть мой такий загад, мою просьбу, прост святий. І живіть молитвою, добрими вчинками, то есть уже в себе формуете духовного человека. И будете жить вечно. То есть Иисус дає нам тут уже этот духовный покарм для души, а святейший сакрамент. Коммуния, тебе самого Христос. Шановні, ми приймаємо, да, під видом хліба, комуніканта, гостей, ми приймаємо Ісуса, який нас освячає і формує, даючи нам ласку жити уже в цьому житті, причому небесним. Ми це відаємо, бо
наши святые, благословленные, слуги Божии, яны доверили Христу. Ми бачимо чуди нетленність. Ми бачимо чуди, що яни, які жили 100 годов тому назад, 1000, 2000 годов, а яны живуть до сьогодні, ми пам'ятаємо святих. А об чим це говорить? То у Бога навіть в матеріальному світі триває вічність. І нам треба її схопити. Но любов'ю до Бога, вірою, молитвою, і так як Ісус каже, якщо небо стане твоїм скарбом, то там буде серце твоє. Бо ми безупинно будемо думати, очнулися раніцею, одразу, Боже, дякую Тобі, пережигналися, все, умилися, помолилися і обов'язки. І Ісус захочує, щоб не тільки ми, дорослі, розуміли, але так виховували дітей. Ми молимося за учнів, студентів, викладчиків, професорів, за всіх, які формують молодь. І знов таки, де їх серце, де їх цей скарб, то ще часове. Глядячи так нам, вірникам, католикам, православним, так звисока, ми їх кинули просто на коротенькую життєву дорогу для щастя. А хто їм дасть ту ласку, щоб вони жили в Володарстві Небесному, щоб вони жили вічно? Відчуваючи, ми маємо угриження совісті. Тому треба молитися за дітей, малышню, за школьників, студентів. Боже, дай ласку віри, щоб їх скарб був не тільки займеть, як говориться в спорті, чи так, вищей, крепчей і далей. Це одно, але це до пори до часу. Бо ті моцні спортсмени праз кілька годов, навіть там десятків годов нема, все, вже тільки тренера. Там уже, який там спорт? Витягнули все з організму і все. Але ми повинні молитися, щоб наші діти, покоління підростаючі, щоб вони займали цей скарб повний. І тоді чоловік зовсім інакше розпочинає керувати собою. Тому Ісус заохочує нас сьогодні такими моцними словами про світло і вока. Бо коли вока твоє чистое, і тіло твоє світлое, коли вока твоє дренное, і тіло твоє темное. Про якое вока Христос каже? Про віру, сумління. Сьогодні в світі, скажіть любому, як твоя совість, що таке, і все хорошо. І подойдите до любого монастыря, что такое сумление и так далее. О, целые книги. Як володать собою. То-то. Тому точно, як сказати, как вы зрозумели глибей все, что такое чищення. Одна чищення на ферме, в огороде, дома, в господарстве. Той же курник, коровник. Другая чищення в покої, в домі. Ще одна чищення, десь, наприклад, якась лабораторія,
там кепчики чи хлібопікарні і так далі. Є ще інша чистіня в Італії. А є ще інша чистіня хірургічний відділ, де операції проводять. Ось вам. Так і в житті. Ідем про життя, бредем, як сказати, в сапогах і фуфайці. У мене нічого нема плохого. Так. Але коли приподнимаємося, дякуючи вірі, молитві, читанню Святого Писання, житті святих, ми розуміємо ступені, то, що в Костелі називається ступені досконалості. Боже допоможи. В свете это называется совершенные, в Костеле святые в церкве. Назва розная, а досконалость і так само одна і та ж. Тому, шановні, нехай сьогодні справді наша молитва за нашу молодь, Боже благослови, щоб не тільки вони мали ідеали на земним шляху, але скарб вічний, Божий, неба, павлення. Тут розпочинається інший підхід до життя. Про це ми якусь неділю будемо розважати, бо менавіта це і є той великий Божий дар, віра, яка нас відкриває нам, як Ісус каже, очі здоровеють, тобто чиста душа. Тоді і твої вчинки, і все світле, життя світле, поступки Богу на хвалу. Амен. Молимся. До Бога нашего Отца, який есть у небе, несем покорные просьбы. Молимся за касцёл, каб яго вернікі праслаўлялі Бога удзелам у літургіі і асабістай малітвай. Цябе просім. Молимся за бацькоў, каб яны выхоўвалі сваіх дзяцей у веры і сапраўднай пабожнасці. Цябе просім. Молимся за людзей, якія чыняць дабро бліжнім, каб Бог даў ім ласку рабіць гэта сціпла. Цябе просім. Молимся за нашых памерлых, каб яны маглі навекі праслаўляць Божую міласэрнасць. Цябе просім. Молимся за нас саміх, каб мы памяталі, што Бог прысутны паўсюдна і бачыць усё таемнае. Цябе просім. Боже, Ты з'являєшся нашим багаттям, вислухай наші просьби і одари нас Твоєю ласкою. Праз Христа, Пана нашого. Амен. Він став для нас хлібом.
Благословленный Ты, Пане Бог. Благословленный Ты, Боже. Прими нас, Господи. Молитесь, браты и сестры, чтоб мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутний. Так само, старый. Боже наш Отче, Ты вмацовываешь нас хлебом и вином, и в их даешь нам сакрамент, что нас обновляє. Зроби, щоб ми завсюди черпали Його силу для душі і тіла. Праз Христа Пана нашого. Пан з вами. Гору серцем. Подякуємо Пану Богу нашому. Та правди годна гета і справедлива, слушна і збавенна, щоб ми завсюди і всюди Тобі дякували, Пане святий Ойча, всемогутний вічний Боже. Ти про свого милованого Сина, Слово Твое, творив чоловіка, і в добрині своїй одродив його до нового життя, тому служить Тобі все створення, прославляют Тебе все откупленные и однодушно благословляют Тебе Твои святые, так само и мы, разом с усіми анgelами, обвещаем Твою хвалу, с радостью скликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутний, небо и земля, полная хвалы Твоей, осанна на вышине. О, приходить Пана. Та правди Божа, Ти святий, Ти криниця всялякої святости. Тому просим Тебе, освяти гэтые дары росою Духа Твоего, щоб яны сталися для нас тілом і кров'ю нашого Пана Єсуса Христа. Он, коли добровольно видав себе на муки, взяв хліб і подяку Тобі складаючи, ламав і роздавав своїм учням, кажучи: «Бярыце і ешце з гэтага все, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдано». Подобним чином по вечері взяв келих, знов Тобі подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Бярыце і пійце з яго все, бо гэта ёсць келих крові маёй, новага і вечнага заповіту, якая за вас і за многіх будзе пролита дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на мою памяць». Это великая таямница веры.
Поминаючи смерть и воскрешення Твоего Сина, ахвяруєм Табі, Божа, хлеб життя і келих збавлення, дякуючи, хто зробив нас годними стоять перед Тобою і служить Табі. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіла і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Божа, про костел Твой, розсіяний по всім світі, досконал його в любові, разом з папом нашим, Львом XIV, біскупом нашим Юзефом і всім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули в надії на воскрешення, і про всіх, хто в Твоїй ласці одійшов з цього світу. Божа, дозволь їм убачить світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб і ми заслужили уділ в житті вічним, єдності з найсвятейшою Богородицею Панною Марією, со святым Юзефом, ее обранником, со святыми апостолами, святыми Симоном апостолом и Оленою, слугою Божим Эдвардом Ваниловичем, святыми Беларусі і всіми святыми, які спрадвеку подобалися Табе, каб з ними і ми хвалили і прославляли Тебе, про Сина Твоего, Єсуса Христа. Праз Христа, з Христом і в Христі, Табе, Божа Ойця Всемогутній, єдності Духа Святого, вся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Молимся Отцу Небесному, як нас навчив Єсус Христос, Отче наш. Просим Тебе, Божа, збав нас від усього злого, дай ласкаво спокою дні наші, нашому народу Беларусі, да поможи нам у милосердності Твоєї, каб ми були завсюди вольні від граху і захованні від усялякого неспокою, чекали сповнення щасливої надії і пришестя Збавця нашого Єсуса Христа, по Твою і моц і Пане Єсу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм: спокой покидаю вам, спокой мой даю вам, просим. Не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый, згодно с Твоей волей, одарить Його спокоем и єдностью, які живеш і володариш на веки вечные. Спокой Божий, нехай завсюди буде з вами. Передайте ближнему и мне знак спокою. Ой нам усім.
Ета ягнець Божий, вось той, який бере на себе грахи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, але скажи только слово. Тіла Христа нехай заховає нас на життя вічне. Кров Христа нехай заховає нас на життя вічне. Ойче святий, заховай в ім'я Твоє тих, кого Ти мені дав, щоб вони були одно, як і ми.
Молимся. Боже наш Отче, святая коммуния, якую мы приняли, означает єднання верных у Тебе. Зроби, как она подтримливала единство в Твоим костеле. Праз Христа Пана нашого. Нехай буде похвалений. Kyrie eleison, Chryście, poczuj nas. Ojcze z nieba Boża, Synie Odkupiciel światu Boża, Duchu Święty Boża, Świętая Trójca, Jedyny Boża, Serca Jezusa, Syna Ojca Spradwiecznego, Serca Jezusa w łonie Dziewy Maci, Duchem Świętym stworzone, Serca Jezusa со Словом Божьим istotно zjednane, Serca Jezusa безмежной величи, Serca Jezusa świętynia Boga, Serca Jezusa sialiba Najwyższego, Serca Jezusa domie Bożej i brama nieba, Serca Jezusa полемніюче вогнища милості, Serca Jezusa sprawiedliwości i lubowi skarbnica, Serca Jezusa dobryni i lubowi pełnaje, Serca Jezusa всіх cnotów глибиня бездонная, Serca Jezusa всялякой хвалы najdostojniejsze, Serca Jezusa володарі з'єднання всіх серців, Serca Jezusa, w jakim się skarby mądrości i umiłości, Serca Jezusa, w jakim wsia pełnota bóstwa, Serca Jezusa, upodobanie Ojca Niebiesnego, Serca Jezusa, z pełnoty jakogo my wsie otrzymali, Serca Jezusa, praga od wiecznych wyższyniów, Serca Jezusa cierpliwej i wielkiej miłosierności, Serca Jezusa szczodre dla wszystkich, kto do Ciebie zwiertaється, Serca Jezusa krynica życia i świętości, Serca Jezusa umiłosierdzenie za grzechy nasze, Serca Jezusa napełnione zniewagami, Serce Jezusa zloczyństwami naszymi zmuczone, Serce Jezusa posłuchmiane aż do śmierci, Serce Jezusa dzidaj probitaje, Serce Jezusa krynica wszelaka sucieszenia, Serce Jezusa życiu i woskrzeszenie nasza, Serca Jezusa spokój i pojednanie nasza, Serca Jezusa żywaja chwiara za grzechy nasze, Serca Jezusa zbawienie tych, kto na Ciebie spodziewaється, Serca Jezusa nadzieja tych, kto u Tobie pomieraje, Serca Jezusa radość usich świętych. Baranku Bożej, jaki bierzesz na siebie grzechy światu,
Баранку Божий, який береш на себе грахи світу. Баранку Божий, який береш на себе грахи світу. Єзу тихий, покорний серцем. Молимся. Всемогутний вічний Боже, глянь на серце наймилейшого Сина Своєго, на хвалу і ахвяру, яку Він складає Тобі за нас, грешних. Милуйся над тими, хто просить Твоєї милосердності, і даруй їм в ім'я Сина Своєго, Єсуса Христа, який з Тобою живе і владарить на віки вічні. О Єзу наймилейший, Откупитель роду людського, глянь на тих, хто покорно схиляється до подножжя Твоєго алтара. Що не кожний з нас щиро віддається на святейшому серцю Твоєму, щоб ще більш з'єднатися з Тобою. Многие зусім не ведають Тебе, многие отвернулися от Тебе, погарджаючи заповідями Твоїми. Змилуйся над одними і другими, о Єзу найласкавейший, і притули всіх до святого серця Своєго. Владаром будь нам, о Єзу, не тільки вірникам, які ніколи не відступилися від Тебе, але й синам блудним, які Тебе покинули. Будь владаром для тих, хто помилково чи праз незгоду одлучився від Тебе. Приведи їх до пристанку правди і единства віри, щоб хутко настала одна овчарня і один пастир. Одари костел Твой безпечной свободою, дай всім народам спокой і згоду, зраби, щоб на всій землі від краю до краю один взносився голос. Молитва об беатифікації Божого слуги Едварда Войниловича, 16 червня, якого був день одиходу до Господа. Цей місяць червень присвячений молитве Едварду Войниловичу. Ойче Небесный, славной особе Божого слуги Едварда, Ты открываешь нам величие христианского духу, любові і служення Богу і ближнім, то виявлялося в Його заклику повним покори, так хотів Бог. Черпаючи силу в молитві і сакраментах, Він заставався вірним мужем і батьком сім'ї, державним діячем і будівником святиняв. Живая віра була Його внутрішнім світлом, походнею в добрині і справедливості та людей різних віровизнаннів, у яких завсюди бачив брата і сестру, а дітям-сиротам був отцом і опікуном. Добрий Боже, дай і мені зрозуміти Твоє земное і християнське покликання. Открий серце моє на Твою святую волю, бо тільки тоді я змогу зробити більш доброго для своєї душі, сім'ї, батьківщини, християнського народу і всього чоловічства. Об'яви Твою святую волю про заступництво слуги Твоєго Едварда і вислухай просьбу мою об ласках чуду, оздоровлення, навертання, спокою в серці, сім'ї, народі, якую зношу до Тебе з надією, що в хуткім часі Він буде включений у лік Твоїх святих. Амінь. Святий Архангеле Михайле,
Молимся. Божа, праз пасхальную таямницу Христа, Ты откупил всех людей. Заховай в нас справу Твоєї милосердності, щоб ми, неспинно згадуючи таємницю нашого збавлення, удостоїлися тримать яє плен. Раз Христа Пана нашого.